Ласуньки й мої ласуньки, сьогодні я вас не відпущу без десерту. Робимо ніжний бісков чизкейк. Простий, ароматний і такий смачний, що реально важко зупинитися. Спершу беру 250 г печива бісков і перемелюю в крихту. Отак дрібненько. Додаю 80 г розтопленого масла і все гарненько змішую. Желатин 3 грами заливаю холодною водою десь на 10-15 хвилин. Якщо у вас желатин в порошку, то пропорція з водою буде 1 до 5. Тобто 3 грами желатину, 15 мл води. Викладаю основу у форму, утрамбовую, щоб була рівненька. І відправляю в холодильник. Тепер сирна маса. Окремо збиваю холодні жирні вершки і поєдную з кремом бісков. Баночка крему бісков. Просто любов. Перемішую все до ніжної кремової текстури. Міксер тут реально рятує. Банка крему бісков. В мене версія кранчі. Зі шматочками печива, щоб хрумкотіло. Додаю 3 грами розчиненого желатину. Викладаю до миски збиті вершки і добряче змішую все разом. Виливаю масу на основу і знову ставлю в холодильник. Хай застигає.
Моя родина не могла дочекатись. Вони вже просили по шматочку, ще коли я вирівнювала крем. Декор можете робити на свій смак. Карамель, горіхи, печиво – все, що до вподоби. І 2 печівочки Біскоф для краси. Готово! І все! Маємо ніжний і ароматний Біскоф чізкейк. І попередження. Дуже складно втриматись і не з'їсти відразу половину. Слухайте, якщо ви досі тут, ви точно мої солодкі фанати. Ставте лайк, підписуйтесь і побачимось зовсім скоро. Я вже планую наступний десерт.